Привіт, мої хороші, це мій тихий рай. Розпочинаю сьогодні з парника, а там буду бачити, що робити. Хочу показати, буду прищіпувати петунії, сульфінії, каліброхоа, для того, щоб вони більше кустилися і були більше, звисали лучше. Ось так, беру верхушку, прищіпую. Так, де тут що? Саме вершечок. Із пазухи буде лізти більше. І оці, які пішли, оставляємо 2-3 листочка і обриваємо. Бачите, іде вже пазуха, з пазухи гілочка, і я її прищіплю. Звичайно, воно трошки затормозить розвиток, ну як пізніше цвісти буде, але зато буду і так буду кожну робити. Друзі, це я прищіпнула сульфінію. А ось буду прищіпувати тільки верхушку на ампільній. Просто один вершечок зняла. Тут уже йдуть бокові, але вони ще маленькі. Їх ще прищіпувати зарано. Оце петунія надзвичайна. Це кустиста, я так розумію. Але теж вершинку прищіпну. Хай розростається в сторони. І ось також каліброхоа. Також буду прищіпувати. От що виходить за край горшечка, все прибираємо. І їх, звичайно, вже треба великі горшки пересаджувати. Треба, не знаю, не встигаю. Так, вершинку. Вершинку. Ну, ось так і далі. Ось вирішила трошки розгружати свій парник. Це декоративна капуста. В дворі сажу в квітнику по краям. Тут ось трошки менша. І ось геть маленька. Це скільки? 18 штук посадила, тільки 4 штуки зійшло. І ось сама більша. Посаджу тут. Ось бачите, коренева хороша. Вони з комом землі. Тому що загортаю, поливаю, я думаю, приживеться добре. І ось, друзі, газонію, хто як називає, також висаджую. Ось, дивіться, яка коренева гарна. Також поливаю в ямку, а зверху не буду поливати, тому що таке сонце, сьогодні дуже тепло, жарко, тому поливати не буду зверху, хай. Потім буду дивитися, буду поливати вже, коли вона буде потребувати цього. Друзі, висадила гаценія, получилось, у мене по дві штучки, я такі посадила. Буде цікаво, якщо розквітне в одному кущу, вийде по два кольори. Ну і туди далі, ще посередині, ще одну гаценію між капустками посадила. А туди далі треба ось цей виноград викорчовувати. Тому поки місь тут нічого не буду садити, поки місь не викорчуємо. Тому що ну, потім незручно буде корчувати. Ще ось, друзі, по цю сторону доріжки від калітки і по цю сторону посадила гаценію. І вже майже немає. Тут метіолка зійшла, а тут висаджувала щось не сходи, не знаю. І тут рядочок, це я навесні перероблювала клумбу, також посадила. Це все вже позасихає, а друге буду насаджувати. Ось зайшла на це місце, де в мене посаджена ця кам'яна роза, молодило. І ось дивіться, що це за бур'ян, чи це квіти якісь. Це лишилося від минулих господарів. І тепер уже дивлюсь, що воно по всьому палісаднику. Я його вириваю, але в нього таке коріння, що воно так видно глибоко йде. Може, хтось знає, що це? Підскажіть, будь ласка. Ну ось, друзі, якось так. Повибирала, вони бідні повитягувалися. Тут такий геть він малесенький наступила десь. Ось дивіться, геть маленький. Тут взагалі пересадила, бо воно тут під кущом. Тут ось, бачите, під кустом, під піоном. Треба буде їх десь розсаджувати, і цей бур'ян, чи що воно таке, треба перекопувати, бо таке коріння йде хто зна куди, неможливо його викорчувати. Ну, ось так, іду далі працювати. Виносила траву на загород туди, на мусорку. І глянула, і дивіться, що побачила. Такий лілієцвітний
І зелені тюльпанчики в мене процвітали. Отак висаджую, купляю, вони не цвітуть на слідуючий рік. Тоді забуваю. А тепер приємний сюрприз. Тут ще якийсь бордовий буде. У мене десь були мені сільський вісник, не сільський вісник, інтерфлора в подарунок були, прислали три темних тюльпана. Може, це він і цвіт має розцвітнути. Я скажу, так садиш, потім не знаєш, де що. Треба наводити порядок. Негайно. Ну от, друзі, ще один квітничок привела до ладу. І хочу сказати, що ось дивіться, тут, де росте цей очіток, тут бур'янів майже нема. Особливо цієї кислиці, мокриці. Тут не було, там де-не-де, де прогалинка. А так, то було багато. Ось ще знайшла, походу, це рудбекія я садила. Тут вона вже понасівалася. Добре, що вчасно зрозуміла, то була б теж повидаляла. Ну, а так тут все навела порядок. Ще треба, мабуть, півон трошки зв'язати, бо сильно розкинувся там під ним. Воно ще очіток і флокс. І він цих всіх прикриває. Ну, а так тут. Так думаю, що, мабуть, я подумаю. І залишу на цій клумбі такі багаторічні рослини здорові. Ялинка, туї, може, юку, ну не знаю, щось юка мені ця не подобається, щось вона п'ятнами поробилася. Ну, коротше, таке, що крепке, має силу, хай росте і оставить оцей очіток, і буде мені добре. Не буду я воювати з цими бур'янами. Навесні скільки роботи, а я воюю з бур'янами. Тому що теж хочеться, щоб ще за двором там перехрестись і тікає. Але по першу чергу в дворі хочеться навести порядок. Хоч і за двором хотілося б, щоб, але не встигаю. Сьогодні дуже гарний день. Сонечко, дуже тепло. Я кажу, нам завжди не так, як треба. То нам холодно, то нам жарко. Але добре, що тепло. Будемо накривати затіняючу сітку, та й буде добре. Просто вже от в парник геть і не хочеться, треба йти щось робити, а там жарко і не хочеться геть іти. А на городі вже якось помаленьку тут, десь, особливо як десь є тінь, то дуже гарно. Бачите, вже два. І, до речі, мої сьогоднішні посадки вже півдня, і так як вони посаджені з ґрунтом, нічого їм немає. Бачите, стоять собі, як так і треба. Все гарне. Завтра, може, полью, бо хай сьогодні, ще, може, сьогодні ввечері побачу, як по часу буде виходити. Ось так. Така краса у нас. А ось, друзі, ще цвіте в мене повний нарцисик. Бідний під своєю тяжестю падає. І ось, дивіться, такий маленький. Це я не знаю, чому один, а взагалі це сімейний. Бачите, дві штучки разом на одній гілочці. Ну і ці, це зайшла позривати відсвівші, щоб не формували. Тут прості. До речі, прості так пахнуть. Зранку я вийшла, боже, думаю, що це так пахне. А це прості нарциси. Бачите, ось вже семена коробочка. Це не треба допускати. Ну, але ще цвітуть. Ну, це вже можна зривати. Ось так. Ну от, друзі, дійшла черга і до баклажанів. Є більші, є менші. Якби я їх завчасно пересадила, були б вже гарні, але ж все не вистачає часу. Сьогодні навіть думала, чи пікірувати їх, чи не пікірувати. Вже наче сьогодні так тепло, але подивилася на суботу 2 градуси вночі всього лише. І в день 15, тому що не будемо спішити ще висаджувати. А за цей час вони ще вкоріняться, зробиться крепша коренева система, та й буде добре.
приготувала ось стаканчики такі у мене від чаю, від кофе, бумажні. І буду зараз пікірувати. Поробила дирочки там. Ось так. І буду пікірувати. Тут три сорта. Це ось Клара, які, це, здається, білі. Саме пізніше зійшли. І бачите, що до сих пор вони сходять щось і не ростуть. Буду, побачу. Спочатку попікірую ті, які кращі. Це в нас ротонда, а це чорний красень, звичайний. Ну ось, буду висаджувати, скільки встигну сьогодні. Друзі, ось посадила ротонду. Коренева дуже гарна. Зараз буду чорний красень. Зараз покажу вам кореневу. Дивіться, коренева супер. Попереплітало все. Ось, дивіться, одна. Дуже гарна коренева. Ось понабирала стаканчики. Стараюсь поменше, щоб хорошо розправились корінчики. Ну і всі не встигну, це скільки встигну, бо ще треба, я ж кажу, птицю заносить, поливач в парнику. То це закінчу ці стаканчики і на цьому все. Ну а з вами прощаюсь, дякую тим, хто додивився. Дякую всім за підписки, дякую за коментарі. Заходьте до мене в гості на мій канал, підписуйтесь. А на цьому все. До нових зустрічей. Пока.